я представлюсь швидко, можу, я Дніпропетровський, поки цього достатньо. Єдине, що важливо може для нашої розмови, я соціолог і я не юрист. Соціологи з юристами завжди є спор стосовно того, що таке, що таке право, що таке закон. І ті, хто працює безпосередньо з людьми і з комунікаціями, з контактами, вони завжди говорять про те, право. Право для нас приводить. І тут хотілося б поставити вам питання. Скажіть, будь ласка, права даються чи права беруться? Даються. Є якісь інші? Так? І даються, і беруться. Так? Про які права говорити? У нас буде сьогодні розмова про політичні права. І тут, скажіть, будь ласка, чи є у вас уявлення, ваше ставлення до того, що таке політичні права? Німецьких партнерів таким місцевим працівником
почали боротися дуже давно, ще 30 з лишком років тому. І зараз ось у мене є презентація. Політичних партій.
радіо, щоб оповіщати. Протест був дуже структурований. Всі учасники протесту були розбиті на маленькі групки. Вважалось, що в маленьких групках якби легше слідкувати один за одним в протесті. Тобто кожен знав людей зі своєї групи і якби відповідав за них, за їх безпеку і так далі. Самі учасники організовували навчання, де навчали, як себе поводити з поліцією, як поводити при різних кризових ситуаціях. Потім це був абсолютно процес decision making, тому що всі рішення приймалися спільно учасниками цієї акції. Кожна маленька група обговорювала питання, потім делегувала свою людину в більшу групу і так доходили до штабу, де доносились всі рішення всіх маленьких груп. Ну, ось те, про що я говорила раніше, рука об'єднував абсолютно дуже багато і дуже різних людей з різними позиціями, але які хотіли зберегти в цій місцині чисту природу, які були занепокоєні чистотою води і так далі на довгі роки. Ну і, собственно, якими ж інструментами супротиву вони користувалися? Вони блокували дороги, тому що ядерні відходи, вони не тільки були привозилися з Німеччини, але був період, коли Німеччина домовилася з Францією і везли ядерні відходи там на захоронення аж з Франції. І везли залізницею. Вони сиділи на рейках, блокували рейки буквально. Потім від рейк ці каністри, які називались кастерс, це такі великі жовті баки, перевантажували в машини і далі везли до цього місця. Вони блокували, учасники протесту блокували ці дороги, не давали проїхати машинам. От на цій фотографії ви бачите, як фермери блокують дороги от тракторами. Вони влаштовували окупаційні страйки. Ви знаєте, що таке окупаційні страйки? У страйки бувають різні. Окупаційні страйки – це, по суті, коли робітники припиняють роботу, але не йдуть зі своїх місць. Щоб їх місця не зайняли люди, які називаються штрейкбрехерами, які в такому разі можуть замінити і продовжувати працювати, яким не важливо там той момент, за яким вони страйкують. Таким чином, коли вони залишалися на місцях, вони не давали іншим продовжувати там, займати їх місце і продовжувати працювати. Таким чином робота стояла. Так, це називається окупаційний страйк, тому що вони окуповують місце і ніколи не дають працювати. От. В них також були мистецькі акції. Вам нагадує це щось, по суті, цей супротив? Ну, як на мене, він нагадує наш Майдан. І потім ми будемо говорити, пані Наталя,
що на подальшу перспективу ненасильницькі акції спрацьовують ефективніше. І тому вони використовували такі методи, як, наприклад, мистецькі акції, а також вони співали. В мене є відео, коли один з учасників акції вдягнений в халат лікаря з клоунським носом, ходить, співає пісні і біля поліцейського кордону. І поліцейські, волею чи не волею, посміхаються йому. Тобто це інколи так, якби спонукає до того, що люди стають більш відкриті один до одного, і це напруження зникає між протестувальниками і між протестувальниками і поліцією. Проте не завжди поліція була налаштована мирно. І ось ви бачите, були такі випадки, коли поліція розтягувала протестувальників силою, вона била, протестувальників заарештовували, поліція використовувала водомети. Ось ви бачите, коли такий шматочок буквально маленький окупувала якась пара посередині, да, чоловіків, і навколо стоїть багато поліції, вони намагаються розтягнути, ці акції силою розтягували. Ось це якраз блокування рейк. Влада навіть під тиском громади оголосила в 97-му року мораторій на ввоз ядерних відходів з Франції. Нібито протестувальники не очікували далі, що будуть знову вести ці ядерні, ввозити ядерні відходи в Німеччину, але все одно ці акції протесту продовжувалися на цьому місці, вони ніколи не зупинялись, але з 2008 року їх знову почали завозити. І знову почались багаточисельні акції протесту. От цей протест був в 2011 році, і він налічував близько 16 тисяч осіб. По суті, з всієї Німеччини з'їжджалися люди. В цій місцині, в Венбаті, до речі, цю місцину від початку протестів оголосили вільною республікою. Там почали будувати навіть будинки. По суті, самі протестувальники, учасники акції сказали, що вони захоплюють це місце. До повної перемоги. І навіть поставили там шлагбаум символічний і роздавали паспорти. Ось у мене є один з таких паспортів, які я отримала в 2018 році. Можете подивитися, оце сонечко, це символ також цієї місцини Вендланд. В них був свій прапор з ось таким от сонечком. І ось цей хрестик жовтий, це символ цього протесту, який значить день Х, який всі повинні, якщо що раптом, зібратися. По суті, оцей хрестик – це знак того, що повинні всі бути
в очікуванні цього дня Х бути готовими до супротиву. І досі в цій місцині можна побачити будинки, біля яких стоять такі символічні хрести, або у вікнах стоять такі символічні хрести, які обозначають, що мешканці цих будинків були причасні або підтримують цю акцію протесту. І, собственно, результати цього тривалого протесту. Німеччина задекларувала повну відмову від атомної енергетики з 2022 року. Я тут повинна сказати, що сама я не підтримую повну заборону атомної енергетики в Україні, але з різних причин, але як результат тривалої акції протесту, це було великим досягненням для ось цього місця для Німеччини. Ядерні вантажі з Франції так і не дістали з місця призначення. Вендланд є одним з найчистіших місць Німеччини. І дійсно, я декілька разів була в цій місцині, я бачила, наприклад, живих нутрій там, які плавають, річка там чиста, така, що видно подекуди дно. Місцина дуже-дуже екологічно чиста. Учасники акції змогли надати друге дихання цій землі. В якому сенсі? Ну, по-перше, ті учасники акції, які добились заборони ядерної енергетики, декілька з них зорганізували освітній центр з ненасильницького спротиву. І зараз туди їздять дуже багато активістів з різних країн, які хочуть перейняти досвід цього ненасильницького спротиву. По-друге, там дуже розвинене фермерство, екологічне фермерство. По-третє, це таке символічне місце взагалі для Німеччини, куди їздять на екскурсії, подивитися на це і перейняти цей досвід. Там дуже розвиваються альтернативні джерела енергії. Оскільки ця місцина дещо схожа на Харківську область, тобто там такий степ, лісостеп такий ж, то там достатньо вітру, то там дуже розвивається вітроенергія. Так, вітрова енергетика. І навіть коли я була в цій місцині, є такі в них екскурсія на вітряк, є така опція. От. Вони водять на вітряк, можна залізти до самого верху, подивитися зверху, там є такі невеличкі аграрні майданчики. Вони дуже великі. Але вони чогось добилися, але чомусь кожної неділі протестувальники, учасники акції протесту продовжують збиратися на цій місцині біля захоронення ядерних відходів і влаштовують там молебен. Ми їх питали, навіщо ви це робите?
цей майдунок, по-перше, звісно, він огорожений, звісно, там є охорона. Вони обходять з прапорами цей майдунок. А в 2018 році я була там саме в неділю, дивилася на цей молебен, на цю акцію, там було десь близько декількох сотень чоловік. Ми їх спитали, навіщо ви це робите? Вони сказали, щоб нагадати уряду, що ми пильнуємо, що ми досі не дамо, якщо що, привезти сюди ядерні відходи і щось зробити, що зашкодить природі. Все. Дякую вам за увагу. Щас я зроблю. Ну, вже давай ми в кінці питання все зробимо. Хорошо, Ганя. Друзі, а зараз повертаємося в Україну. Оце от організація, про яку сказала Ганя, називається Бургомістром. То Бурга – це крива німецькою. Коли вони її називали, там не було жодного українського варіанту. І маємо сказати, що їм слово Бурга не Якщо комусь цікаво, я пришлю Оксані статтю про Бергланд, про ті протести, там багато є фото і так далі. Зараз повертаємося в Україну. От я колись намалювала таку криву. Як ви думаєте, що вона значить? Гарно. Будемо, якщо хочете, пані Оксана сказала, я хочу її заперечити, чи Ігор сказав. Мене можна перебувати і задавати питання. Не обов'язково, але можна. Але не обов'язково. Але не обов'язково, так. Маєте право. Маєте право. Це я колись намалювала, так сказати, розвиток підвищення рівня демократії, конкретно політичних свобод в Україні, як я це бачу. І такого, значить, поклала його на карту. А як ви думаєте, що тут нарисовані різні майдани, різні протести, от українські, а тут нарисовані європейські події, які дуже сильно впливали на цей контекст. Справа в тому, що історія, наприклад, на Медове містечко почали ставити не в Україні. От, як казали, вже і в Європі це було і так далі. Почнемо спочатку. От перша точка на цій, одна з перших точок на цій кривині, це так звана революція на граніті 90-го року. Той розчув про неї. Не чули, так? Да? А що це було таке? От такі дати. На тому, що називається зараз в Києві Майдані ніж Незалежності, а тоді площі Жовтневої революції, наскільки я пам'ятаю, так? Да? Значить, зібралися студенти і голодували майже два тижні. 158 людей дуже багато підтримували, от як це виглядало. У них були численні вимоги. Ціле низка в тому числі, щоб вони, в цілому незалежність України від Росії, але були дуже конкретні вимоги, в тому числі, щоб молодь не служила поза Україною. В той момент Совєтський Союз воював в Афганістані, і молодь дуже часто посилала туди на вірну смерть. І так, один із вимог було, щоб молодь не служила, як були студенти, молоді люди. Щоб молодь не служила поза Україною, підставка уряду, і в цілому незалежність України. От так виглядав тоді Майдан Незалежності. Ні, да, не тоді, це зараз. Почекайте. Тоді чи зараз? Так. Да. Так, да, от як виглядав тоді Майдан Незалежності. Хто був на Майдані Незалежності? Були, так? Да? Бачите, тут стояв пам'ятник. Чому-то там совєтському, я вже забула, що... Ленину. Значить, тут був такий каскад, фонтан. Тут були фонтани, трохи інакше, ніж зараз. І от оце місце було зайнято повністю цими молодими, наметами з молодими студентами. Як не дивно, цей протест закінчився зараз, як виглядає, бачите, змінилося. І вони тоді на своєму наметовому містечку
оно было как символично огорожено просто, ну, веревки висело. Повесила такую табличку, майданная заложенность. И уже в 91-м году вся назва стала назвать этого самого Майдана. А протест, по сути, закінчився успіхом, тому що вже в 91-му році була проголошена незалежність України, дуже багато друмів були виконані, але ну, європейський контекст поговоримо далі, але дуже сильно на це що вплинуло. Як ви думаєте, що це таке? Отаке, що в Європі трохи раніше відбувалося, хто знає? Так звана весна народів. Це звільнення країн так званого Варшавського блоку, підсовєтських країн від комунізму. Чехія, Польща, падіння Берлінського муру в Німеччині, об'єднання Німеччини. Це була дуже сильна подія, яка дуже сильно надихнула, в тому числі цих студентів. Де ще був Совєтський Союз? От це все ще Совєтський Союз. То був так званий нульовий Майдан. Початок, тобто, ще не називалося воно словом Майдан, але вже був Майдан Незалежності. А тепер кажемо про довгий Майдан. Хто з вас чув про журналіста Георгія Гангадзе? Чули, так? Да? Уже хорошо. Значить, в 2000 році зник, ну, як ми знаємо, був битий, ми про це знали, що журналіст Георгій Гангадзе, і потім було оприлюднено так званий кліп Мельниченка, прослушка Кучма, де він про нього говорив, і Кучму, президента Кучма було звинувачено в його вбивстві. Влада дуже сильно намагалася заховати це все. І от акція тривала отак. От. І 15 грудня, коли почалася ця акція, бачите, найбільша демонстрація була така, все, про що я кажу, кількості, яка пораховані по фу. Тобто це наукові статистичні дані. Проте закінчився дуже серйозними стусочками в міліції, слово Майдан було використано вперше. Яким чином, як це виглядало, один із найбільших. Що 15 грудня 2000 року в Києві один із ініціаторів цієї акції прийшов до певних своїх друзів і каже, треба зробити веб-сайт. Тому що нас інформації про телебачення і так далі. І що інтернет був ледь розвинений, не було ні Фейсбука, ні Твіттера, нічого не було, ні Інстаграма. І зробили веб-сайт, який зразу назвали Майдан. Я приєдналася до цього сайту на п'ятий день. Я айтішник, системний адміністратор, у нас є більше 20 років сервери в Штатах. Я побачила, прогуглила, що сайт цей знаходиться, знаходиться ця хлопці, звідки, в Києві. І просто хлопці, вони кажуть, ребята, давайте перенесемо штат. І от ми перенесли от сайт Майдану існує з того моменту. Це перший момент, який був поставлений, і це той самий людина Михайло Сестович, який прийшов сюди зробити руси. Можете погуглити, він один із зараз ну, координаторів такої дуже цікавої громадської організації, яка називається ВІЦ. Ну от уже були такі, бачите, все-таки інтернетні якісь сіті. Тобто такого сайту не було, але просто www.kuchma.com таке вже було. От як виглядав наш сайт в перші дні. Це, якщо Мадам Орбієв тут він є, якщо є такий дуже хороший інструмент пошуку історії в інтернеті, називається веб-архів. www.archive.org або веб-машин. Тобто машина часу назад. От перша у нас, зараз я сам гляну, що у нас є. Ну так він виглядав 20 лютого 2001 року. Веб-сайт дуже мінімалістично. Це був офіційний сайт акції «Україна без Кучми». Нашою метою було скинути президента Кучму, бо ми вважали, що він не тільки винен в смерті журналіста Гангадзе і в придушенні свободи слова і інших економічних свобод і так далі. Закінчилося, от бачите, там 9 березня 2001 року дуже побили молодь. На жаль, цей Майдан перший закінчився не успіхом, Кучма залишився на місці. Але і ми, і от бачите, от, а стоп, де ми, от фактично з моменту приходу Кучми до влади в 94
2014 році системно падав рівень саме політичних прав. Я зараз кажу про політичні або колективні права. Обмежувалася свобода підприємництва, свобода слова, свобода мирних зібрань і так далі. Особливо свобода слова. І от це от момент початку акції «Україна без кучми». І хоча ми не скинули кучму, але рівень свобод почав збільшуватися. Тому що почали з'являтися все-таки якісь спроби незалежних медіа, інтернет-медіа і так далі. Ми були першим сайтом громадянської журналістики. Тобто це коли в Україні, коли люди самі повідомляють новини. А от тут от що було? Хто знає, що було в 1999 році в Європі? Революція в Югославії. Діти, які скинули Милошевича. Є така стаття у нас на сайті, вона так і зветься «Діти, які скинули Милошевича». А там був в Сербії дуже такий, ну майже диктаторського типу, значить, правитель. І організація ЛОПА, громадська організація, шляхом, так сказати, мирного ненасильницького протесту скинула, значить, Милошевича. І Югославія, по суті, стала, Сербія, по суті, стала вільною. Це все йдеться про ненасильницькі акції. Йдемо далі. Помаранчева революція. Хто чув про помаранчеву революцію? Прекрасно, молодці. Значить, найбільший протест, мільйон людей, і слово «Майдан» увійшло в українську мову. Тоді називали «Шановний Майдан» і так далі. Але до того, три роки, ми слово «Майдан» просували і просували. У слово «Майдан», на жаль, в цій презентації немає автора. Його звати Олександр Магово. «Майдан як окупаційний страйк в центрі міста». Що таке окупаційний страйк? Якщо класичне визначення окупаційного страйку – це окупація підприємства, то Майдан у нас – це окупація якоїсь ділянки, так сказати, ну, перекриття якоїсь ділянки в місті. Його звати автора цього терміну Олександр Богомолов, він зараз очолює Інститут сходознавства Академії наук України. От, в Києві як виглядав Майдан. От як в Харкові виглядав Майдан, це 23 листопада 2004 року. Це одна з найбільших демонстрацій загальної пам'яті. Попередня була повна площа свободи. До того стільки людей я бачила тільки в 90-му році, коли ми проводили антикомуністичні мітинги Народний рух України. Після того поговорок. Ну хіба що на концерті Квін було 100 більше людей, де ще розмови. Оце от у нас в Києві стояв манет такий, це ж було нематеріальне містечко. А оцей от символ УЛАГ нам офіційно передав той самий Югославський отпор, вони його використовували. І тут запис добровольців на вибори на третій тур виборів. Ми вже тоді почали, навіть раніше, займатися моніторингом права на обирати округ. Оскільки цей Майдан для нас був про порушення права обирати і бути обраним, а не про президента Ющенка. Серед нашої організації віруючих Ющенка, ну там може і було, але мало. І так ми пішли, от ми тут знаходимося. А що, хто знає, що було в 2003 році в Європі? Яка подія, сильна подія? Це революція Троян в Грузії. Коли скинули знову таки такого дуже совкового значить, правителя Шеварнадзе, який був головою КГБ Грузії в Савку. Значить, і до влади прийшов Саакашвілі. Це була така дуже мирна революція, дуже відома, і ми у нас на сайті її висвітлювали дуже детально в текстовому режимі, тому що медіа в Україні її ігнорували повністю. І так ми прийшли, і от це, от, це от СССР, а це я називаю УССР 2.0. Тому що, на мою думку, то, що тривало тут, це тільки продовження було таке, покращений Савок. А ми вирвались ненадовго із Савка. І отут я от позначаю от ця от революція на граніті, це більше Україна без кучми, це ще більше помаранчева революція. А в 2006 році трапляється така цікава подія. А проходять вибори Верховну Раду. Виграє на цих виборах так звана демократична коаліція, яка складалася із партії Ющенка «Наша Україна», партії Тимошенка і соціалістів, партії Морозова. А менше зібрала отримала партія регіонів і комуністів. І тут Мороз зі своєю соціалістичною партією перетинає
більшості прем'єр-міністром. І тут починається теж протест, в якому ми теж брали участь. Окупаційний страйк в центрі Києва, який дуже довго тривав, який не мав взагалі назви. Ми його назвали нікому, ми назвали цей момент політичною корупцією. Він був найтриваліший. От як він виглядав, просто стояли намети, вони не перекривали дорогу, вони так же, як і на революцію на граніті, стояли на цьому самому. От і там колеги, це наш правник, збирали підписи до Ющенка за те, щоб він розігнав цю Верховну Раду, тому що, на нашу думку, було порушено от цим от перебіганням фракції, було порушено волевиявлення людей. Що люди, коли голосували за соцпартію, вони проголосили ці три партії, що вони йдуть разом, і вони не голосували за те, щоб Янукович став прем'єр-міністром. А в результаті це тривало довго. От що було цікаво, значить, у нас завжди мобільний мікрофон, приходили будь-які люди, говорили там всякі різне. І закінчився цей протест тим, що, все-таки Ющенко розігнав цей парламент, оголосив нові вибори. У 2007 році пройшли вибори, але стала прем'єр-міністром Тимошенко, але рівень громадянських свобод дуже сильно знижувався. Чому? Тому що ці гілки влади, президентська і парламентська, старалися безумно. Парламент, по суті, не працював. Не працювали тендерні процедури, багато чого не працювало. І все це безумний бардак привів тому, що в 2010 році обрали президентом Януковича. Його обрали не тому, що він там такий красивий і хороший, а тому, що людей не стало. Обирають про Януковича у суду, і перше, що робить Янукович серед іншого, підписує Харківські угоди, так звані про дружбу з Росією, і намагається обмежити права права підприємців. Тобто, якщо ви знаєте, є така спрощена форма оподаткування від особи підприємців, які, якщо у тебе невеликий доход, то тобі не треба там вести страшну бухгалтерію і так далі. Він тоді зараз стоїть прем'єром, вони намагаються провести податковий кодекс, в якому суттєво обмежені права підприємців. Тут виникає податковий майдан. Єдиний, який із всіх цих майданів, який був хоч трохи проголошений. Тому Мазалев. От як він тривав, він недовго тривав, найбільший протест 20 тисяч людей. І вже слово Майдан почало використовуватися не просто там, а в назві протесту. Він так і називався податковий Майдан. А от як виглядав центр, він фактично тут уже була перетворення. Приїхали люди з дуже багатьох міст. Тоді з'явився автомайдан. Тому що люди колонами машин їхали, значить, наприклад, з Сєвєродонецька, чи там з Кропивницького, чи з Одеси на цей майдан, збиралися разом. А оце от пророче абсолютно добре. Це дуже хороша журналістка Олена Білозерська, вона стала військовою, артилерістка вже це, а революція ще була. Цей майдан був успішним, а вони відмовилися від ідеї. Що смішно, що зараз новий уряд теж, так сказати, курює на цю лаву. Буде погано, значить. Далі, але з підприємцями погано, почалося зовсім кліново, почалися обмеження свободи мирних зібрань, я про це потім коротко скажу. Почалися обмеження вжитку української мови, і в 2012 році був ухвалений влітку так званий закон Ківалова-Колесніченка про обмеження функціонування української мови в Україні і був винен так званий мовний мандат. От він як тривав, він був невеликий, більше протест в Києві, 10 тисяч людей. А він був в інших містах, бо він реально був невеликий, бо, на жаль, в той момент дуже мало людей усвідомлювали, що українська мова – це наша зброя, наша оборона. От бачите, мови на Бахрейна тюрма, яка одна із фоток. Оце от фотка, значить, це намет, який поставив, уставлений у нас на Майдані Свободи один. І його свінтілі через 3 години. Просто через 3 години, що це одне проти, я вже не кажу, антиукраїнська діяльність
триває до, звісно, 2013 року, про Євромайдан, я думаю, всі чули, так? Значить, оце вже за даними BBC 2 мільйони людей було. Тобто, на жаль, це всі ті попередні події були не насильницькими, якщо там хтось когось і вбив, то не вбивав. Ну, тобто, не насильницькі були з боку учасників. Там поліція десь когось побила, таке бувало, але тут, на жаль, як мінімум з просім вбитих, але є ну, думки, що їх насправді набагато більше. За що був Євромайдан, на мою думку, або для мене? Це рух на захід. Це була реакція для мене, передовсім для мене. Коли реакція на спробу розвернути Україну до Росії з боку. В принципі, всі ті майдани, крім податкового і того, що про політичну корупцію, були протестом проти проросійської політики влади. Ну, це як виглядав один з найбільших таких. Це новорічна ніч в Києві на Майдані, це воно дуже красиво. Можна подивитися, от як виглядав Майдан в Харкові. Я була, я і Ганя, ми були співкоординаторами Євромайдану в Харкові. У нас була група, наша організація офіційно була одним з координаторів. І ми ухвалювали всі рішення консенсусом. В принципі, наша історія дуже сильно відрізняється від київського. Бо для нас Майдан був просвітницька акція. Ми поставили з самого початку для себе мету, що ми за європейський Харків, ми за український Харків. Ми не боролися з корупцією, це не була. Ми не боролися з Кернесом, ми не боролися навіть з Януковичем. Ми боролися з курсом. І от як воно виглядало, оце теж члени нашої організації в інших містах вийшли з такими лозунгами «Права людини понад усе». Тому що ми сприйняли, зразу ж було 30 листопада побиті студенти жорстоко в Києві. Тобто тут вже йшлося не тільки про право на вибір чи право на вільні вибори, а про право на життя. А також на гідне погодження. Є таке ще право, право на гідне погодження. Це йдеться про те, що вас навіть в тюрмі не можуть принижувати. Що запускає всі майдани? Насильство. Або загроза насильства. Починаючи з революції на граніті, студенти, як до тригером, було те, що вони не хотіли служити в Афганістані, ну, поїхати і загинути в Афганістані. Це було абсолютно реалістично. І насильство, яке сприймається як надмірне і нелегітимне. Тому що отут цікава така мисля, у нас взагалі те насильство законами заборонено всіма. Але багато людей мають в голові такий концепт, що влада має право на насильство. Насправді, згідно нашого законодавства, влада має право на застосування сили, а не на насильство. Повертаємося до цього. Я вважаю, що після Євромайдану ми нарешті вийшли з УССР 2.0 і рівень політичних свобод тільки збільшується. Трохи там історії. А коли я казала про Україну розпочну, то було цікаво, що щоб ну, не дати розповсюдитися правді про загибель Ганадзе, на каналі CTV був запрошений оцей фантастичний чувак, Євген Кисельов, головний пропагандон російський. Значить, і він займався тим, що от, він працював такі часи, розказував, що Ганадзе відділив у Львові. А йому відрізали голову 16-го, він був вбитий 16 вересня 2000 року і так далі. Тобто все, що зараз робиться з інформаційною в Росії, було опробовано на каналі ICTV. І в тому числі проти нас теж, проти нашого все. Ну, це послання Україні від Росії. Ця картинка, як ви думаєте, якого року? 2013-го. Це ж вибір України між, так сказати, хорошою Росією і поганою Європою. Це називається клінна аналогія, коли просто ставлять, от, ну, скажімо, якогось там ну, чортика, да, і хорошого мальчика, космонавта, і давай зразу порівнювати, одно хорошо, друге погано, це погана Європа, хороша Росія. Ну, відповідь України і їй буде така. Ще цікаво може бути сказати, серед вас є футбольні політики? Є, прекрасно. Значить, у 2013 році в вересні, FIFA знає, що це таке,
Шухевич. І на підставі цього заборонила Львівському стадіону приймати у себе матч. Тобто, от ця от підготовка до ідеологічна, до того, що там бандерівці, пропаганда і так далі, відбувалася ще в ті часи. А про бандерівці, програми, про значить, символи, це фотка дуже сильно нашої організації, Віталій Овчаренко, історик, з Донецька родом, вже воював, це коли вони виходили з Дебальцева, він, слава Богу, вижив, а це наплечник його видного товариша. І коли мені, коли починається щось про червоно-чорний прапор, я завжди показуюся. Жовто-блакитний прапор є дуже старий, і не могло, використовувався в боях, і не могло бути навіть статистична ситуація, щоб раніше цього не було. Ну, крім того, червоно-чорний прапор – це у нас музей, отут от червоно-чорний, за різними, одні вважають, що це скручений прапор, а інші, що це розписаний. У нас в музеї це, в музеї знаходиться авторська копія картини «Запорожця Кузьмича Турецького Султана». Ну, в общем, ніколи Бандера ще навіть не народився. Картина Репіна. Картина Репіна, так. Репіна «Запорожці» пишуть листа Турецькому Султану. Тепер найголовніше мирне зібрання в історії Харкова. 22 лютого 2014 року. Янукович збігає з Києва, а в той момент міняється влада, владу переобирають в сили Майдану, повтікає сюди, живе, як ми тепер знаємо, на гольф-клубі. Да, Софієва. І в палаці спорту Кернес і Добкін збирають з'їзд. З'їзд регіонів. Куди якоби мають приїхати, значить, всякі представники місцевого самоврядування, і туди має прийти Янукович, і щось має правити. Тобто, воно в 2004 році, під час помаранчевої революції, був проведений так званий сепаратистський з'їзд Сєвєродонецьку, на якому намагалися оголосити ПІСОА. Зараз спробую згадати. Східна українська. Хто пам'ятає? Коротше, ПІСОА – це як його абревіатура. Східна українська автономна республіка. Так, щось таке, я забула, що таке П. Східна українська автономна республіка. Була ідея, що тут ТЕН буде таким. Куди зганяють за харківську традицію бюджетника, тисячі три всяких бідних вчителя, навколо палацу спорту, це абсолютно неочікувано. Про це, то, що буде з'їзд, стає відомо вночі, ну, перед, там, по годині об 11.21. І абсолютно неочікувано для Харкова сюди виходить 30 тисяч людей. Ні, вон палац спорту. Нижче палац. А, так, пардон, от палац спорту, так, сюди. Значить, я не буду, я перепрошую. Виходять 30 тисяч людей. Проти яких-то 3 тисячі бюджетників, і навіть всі, хто зібрався в цьому, ніхто. Там ставлять рамку, що чекають Януковича, коли побачили, що вийшло стільки людей, Янукович не приїхав. Я дивилася в прямому ефірі цей з'їзд, який починався проворно, сидять Гепа і Допа, значить, що-то там несуть, а потім, значить, щось відбувається, і в якийсь момент не просто трансляція по цьому каналу. Вони просто все закривають, все вишають. Янукович втікає. От ця вся, звідки я знаю, що 30 тисяч людей. В принципі, в мирних зібраннях є вічна тема про те, а скільки ж нам справ. І у вас там три колеги, каже одна сторона, а ні, нас мільйон, каже друга сторона. А поліція щось там каже. А після того, як Янукович втік, була туди, до площі Свободи, Майдану Свободи. Я порахувала відстань. Колона йшла 3 години. Ясно, що навіть якщо вони там були не так багато людей, то все одно 30 тисяч – це найменша оцінка. Це найбільше під час Євромайдану в Харкові було 6 мітингу, найбільше було на 12. Тобто люди вийшли протистояти. Я вважаю, що люди в Харкові в тому числі сприяли тому, що Янукович нарешті виїхав. І це було такою дуже серйозне внесок Харкова.
сейчас я вам еще покажу коротку презентацию, яка вам саме про рівень свободи мирних зібрань в Харкові, зокрема, і в часи Януковича по Україні. Вона вже коротка, і далі можна буде поговорити. Вона англійською мовою, але там є картинка. Дивіться, значить, чому наша організація називається «Майдан Монітора»? Тому що коли ми спочатку виникли як підпільна структура. Веб-сайт «Майдан» мав двох спікерів, як Михайла Свисковича, що я показала, і іншою людиною, які під власними іменами, ми всі були партизани під ніком, а я був нік пані. Пані Майдан у мене такий вел 2000 року. У когось був нік там, от, по-моєму, де була Хачу чи щось, я вже не пам'ятаю, Ганя, ну всі були, чума, так точно. А всі були під ніками. Після помаранчевої революції ми познайомилися і вже створили формальну асоціацію, яка називалася «Альянс Майдану», вже в 2012 році створили реальну членську організацію «Майдан Моніторинг». Чому моніторинг? В той момент дуже сильно впали рівень політичних свобод, ми займалися їх моніторингом. Моніторинг – це не спостереження. Моніторинг – це процес спостереження, який має на меті зміну ситуації. Я от трошки розкажу, як це робилося. Наприклад, значить, ми приходимо до Конституції України, стаття 39, всі громадяни мають право вільно збиратися і так далі, можете прочитати. Але місцева влада в ті часи по різних містах чомусь вирішила забороняти або створювати якісь порядки, ну, місцеві документи, так сказати, регуляторні, яка сільрада приймала, яка обмежувала порядок, обмежувала право на мирне зібрання. І от це от в 86-ті, на той момент в Україні було 492 адмінтероденинств, тобто це села, селища, міські міста. Так от в цих із 492 одиниць, там ми йдемо, кажемо про десь 12 рік, ну 13, було 86 порядків обмеження права на мирні зібрання. Обмеження були шикарні, наприклад, в якому-то селі Дніпропетровської області на 2000 людей було написано, що можна проводити мирне зібрання тільки на стадіоні. Ну, от подібна фігня. Значить, цікаво, що ще, значить, у нас досі немає закону про свободу мирного зібрання. У нас в Україні така не відбувається. Але є, декрет Верховної Ради УССР за 98 рік, які, в принципі, можна визвати, як це, на нього можна наплювати. Але на той момент 199 міст, ну, не тільки міст, а локації, вважали, що він чинний. І отут виникає, можна обговорити, дуже цікава юридична колізія. А його можна не дотримуватися, а можна дотримуватися. І отут в нашій, в Україні дуже багато влади. Якщо є якийсь поганий закон і є різночинник, то влада часто робить так, щоб от його кажуть, що от давайте працювати по ньому. Ми не хочемо покращувати, ми не хочемо сперечатися про трактування цього закону. І от на той момент, значить, ми опитали всі ці локації, ну, міськради, сільради і так далі, з питанням, чи вважаєте ви цей указ Верховної Ради УРСР 89-й рік чинним. І от зеленим нам сказали ті, хто ні, жовтим не відповіли, і червоним хто. У нас була тоді, значить, коли ми починали це дослідження, у нас була гіпотеза про те, що проблема з обмеженням мирних зібрань на сході України більше, на сході на півдні. Нічого подібного, бачите. По всій Україні, і навіть тут, то же саме, заборони мирних зібрань, а щільність, в принципі, повторює щільність населення. Тут просто щільніше населення, ніж на Західній Україні. Тобто це було по всій Україні. От які тут були, я не знайшла просто україномовної презентації. Наприклад, в 42 локаціях обмежували вік учасників мирних зібрань. Типа, діти до 18 років.
12 не собираетесь. В 12 значит, местах, вот в этих порядках было написано, что гасла и транспаранты мают быть затверждены местной властью. В 10 значит, местах было написано, что мирные зібрання может проводиться, если в них есть не меньше 3 организаторов. А значит, в 9 местах были заборонены гучномовцы. Ну это полный бред. А и из всех наших опитаних, значит, в 86 локаціях не було проведено жодного мирного зібрання в 2012 році. Розумієте, мирне зібрання – це то, через що робляться великі зміни. Ну, як показала Ганя, як показав досвід Майдану, Майдани змогли перевернути все-таки курс України на захід. От це вся тривала історія. До речі, коли от я, от ми малювали ті самі Майдани, ну, от як грає. Там була ще точка, я забула про нього сказати, я не буду переключатися, 76-й рік. Хто знає, що трапилося в Європі в 75-му році? Це прямо право стосується. Була прийнята хартія, Хельсинський акт, як він називається точно, хто мені підкаже. Хартія прав людини. Правильно я кажу чи ні? І це було визнано на рівні Європи, що людина має право, і Совєтський Союз під ним підписався. Чому там? І в 76-му році почали виникати правозахисні організації в Совєтському Союзі, в Росії, в Україні, які, спираючись на цей Хельсинський акт, захищали права людей. Спочатку виникла московська правозахисна група, потім українська правозахисна група, а потім і всіх посадили. Попри те, що, ну не всіх, а як мінімум половину, попри те, що Совєтський Союз ратифікував цей акт. Справа в тому, що було настільки, вони-то там не підписалися, а коли люди починали говорити, ми маємо право, ми візьмемо це право, і сказали, зузькі товариші, заслання, хатівні і все остальное. Тут можна прочитати про історію Української Хельсинської спілки. Вона спочатку називала Українська Хельсинська група, перша назва. Вона хорошо описана в Вікіпедії, я раджу вам прочитати. До того, із таких дуже цікавих подій, і от ця от крива, яка росла, вона насправді отак от була завжди. Тобто це був період все-таки піднесення спаду боротьби людей за свої права. Починаючи там з середніх віків. Зараз він просто амплітуда росте. І що цікаво в Майдані? Що, наприклад, на революцію на граніті дуже сильно приходили підтримували ті самі політв'язні, які складали українську київську спілку. У мене є презентація, але чомусь я її ще іншу взяла, не розумію, я перепрошую. І кожен новий майдан учасники попереднього переносили досвід. У нас є великий проєкт дослідницький про історію майданів, де ми опитували людей, які брали участь у всіх цих подіях. Я брала участь у всіх цих подіях з 1989 року. Мої родичі, там, що там, з часів УПА, наприклад, або з часів Української Народної Республіки. І це був передаваний досвід. Весь час цей досвід, от як Галя розповідала про процеси в Німеччині, його вже два покоління змінилося, там 40 років вони йдуть, а у нас це боротьба не відтриваєш. Да, а тут є в місті Дзержинськ, його, слава Богу, нема такої назви, значить, що копія із цих обмежень права на мирне зібрання, копія дозволу на зібрання має бути послана в локальне відділення СБУ. Тепер про дозвіл. Хто із вас знає, у нас дозволяють мирне зібрання чи не дозволяють?
Що ви сказали? Не дозволено. Так, да, абсолютно правильно. У нас немає, у нас повідомча система, а не дозвільна. Це в Росії чи в Білорусі дозвільна система. Ти маєш подати, нема у нас ніяких дозволів, пермітів. Але в рішенні Дніпродзержинського міської ради були дозволи. І що цікаво, у нас повідомча система, тобто людина має, організатор зібрання, має право, а не обов'язок, повідомити органи влади по зібранню. За це, за те, що він має право, а не має обов'язок, багато людей боролися. І в тому числі це підтвердження рішенням Європейського суду з прав людини за 2011 рік, що громадяни не зобов'язані повідомляти владу про виклик зібрання. Ми завжди повідомляємо, чому? Для того, щоб забезпечити безпеку. І ми повідомляємо завжди в міліцію. Чітко, причому під час Євромайдану, у нас Євромайдан проходить як Тарас Рівне, Кропоткарницька акція 6 грудня до 9 вересня 2014 року. Отак от ми подали за повідомлення, і отак от воно і було. Будь-які, які ми проводили в рамках Євромайдану, події, наприклад, ходи, якісь фестивалі і так далі, ми навіть маршрут написали. І міліція, до речі, абсолютно нас нормально забезпечувала охорону саме під час організованої нами акції. Деякі люди дають повідомлення в міськради чи сільради, де немає ніякого сенсу взагалі. Це дуже цікаво. Значить, в 2012 році було 336 звернень в суд від органів влади з вимогами заборонити мирні зібрання. Просто диво. І це було в 65 містах. І знаєте, яке місто було Тихорецьке? Згадайтеся, з одного разу. Абсолютно точно. Із 336 звернень в суд, 103 було в Харкові. У нас є, знов таки, якщо комусь цікаво, ми писали, наша організація, голову для звіта права людини в Україні, яку видавала Українська Хельсинська спілка, це був така в 2012-2013 році, воно є все в електронній формі, можете почитати. Там безумні анекдоти. Наприклад, значить, був якийсь в 2013 році акція, заявку про яку, на яку не заявку сама. От, бачите, повідомлення, про яке подала партія «Свобода». Значить, повідомлення було подано типу, у 14-й годині. У 14.08 міськрада звернулася в суд. І у 15-й годині було призначено судове слухання, яке, звісно, заборонено оцінку. Там були безумні ситуації, коли, значить, мітинг Тимошенка і Ющенка, щоб перешкодити тому мітингу на Павлівській площі, перекрили трамвайний рух 2013 році. Просто перекрили місце трамвайний рух і стояли трамваї навколо цього всього. На що вони тільки не йшли, це був повний бред. І ясно, що невдоволення цим, воно зріло, воно не могло не думати. Але знову-таки, бачите, по всій Україні, тут різний світ і захід абсолютно ніякий. Оце зробило такий графік вплив обмежень судових на кількість мітингів. Ось це кількість в суд для обмеження, це скільки, кількість мітингів на душу населення. Бачите, чим більше звернень в суд, тим менше мітингів. Тобто абсолютно чітка кореляція. Там, де міськради чи сільради зверталися в суди проти заборони, проводилося менше мітингів. Тобто це було прямо зв'язок. А наступний. А це, кількість тих самих мітингів на оце у нас кількість мітингів на рік, а це населення, розмір міста. Як не дивно, більше мітингів відбувалося в малих містах, не в великих містах, менше 200 тисяч.
про що, і тут дуже цікаво, про що ми повідомляємося преса в основному. Тому що у нас, як правило, медіа централізовані. Як правило, якщо ви подивитеся той безумний альбом про Майдан, то все про Київ, нас не було. Не було Майдану в Одесі, не було Майдану в Луганську, в Донецьку, в Вінниці і так далі. Вони насправді були. Але от в цій от медійній картині нас там нет. А мітинги були тут. От той самий Віталій Овчаренко, автор цього прапора, ну, фотки з прапора червоно-чорному, жовто-блакитним пролитою кров'ю, він з 2010 року описував всі, у нас на сайті вони є, протестні акції в Донецькій області. Їх було дуже багато. Вони були якісь там, про що не зупиняється потяг. Наприклад, Константинов і не зупинявся потяг, тому що місцевий, значить, царьок посварився з Януковичем. Ну, просто в Константинівці не зупинялися потяги. Десь там були мітинги за те, щоб зробити нормальні туалети в школах. А там було просто в школах туалети на дворі і так далі. Десь екологічні, було дуже багато. Треба закінчувати. Фактично Майдан вибухав, він виростав з цього всього. І дуже важливо пам'ятати, що насправді політика робиться в малих містах, не в столиці. Столиця – це вже коли вибухає, коли вже зовсім набирається енергія конфлікту, але її не можна просто забувати. Це все, що я хотіла розказати. Мені тут, тут в принципі, знов-таки, кому цікаво, то тут дуже багато всяких слів і так далі. Це було серйозне моніторингове дослідження, і саме головне, що нам вдалося в результаті цього дослідження домогтися через суд, що в деяких містах, а із великих в Херсоні, відмовили ці порядки обмеження мирних зібрань. Тобто, і як не дивно, Херсон, це для нас було таким маячком, це трапилось на початку 2015 року, що там нормально була. Що потім показали, так сказати, розвиток там і Майдану, і всього іншого. Все, на цьому я закінчую. Дякую. Якщо будуть якісь питання до мене за вами, я рада буду відповісти, то я зараз розповію. А Ігор так само. Я зараз поговорю. Я прошу. Купа інформації, купа цифр, купа слов, да? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, навіщо ця лекція була для вас? Ви маєте право. Хтось заходить в тебе, так? Я поясню. У вас майже на 100% впевнений, виникало у когось питання, у когось у всіх, навіщо це все? І про що це все? Майдани, мова, Росія, не Росія, Захід, куди, сюди. Так? Це абсолютно нормальне, це слушне питання. А от дивіться, що відбувається. У когось це питання виникло. Ви маєте право сказати, а я в чомусь сумніваюся, а ви мовчите. Скажіть, будь ласка, це нормально? Це звично для нас, але це не нормально. Всі це, про що казала Ганя, про що казала Наталка. І багато чого ви ще не знаєте. Це дуже серйозна річ. Це от та сама ситуація, коли люди беруть права. І почалося не сьогодні, і не завтра так було. Бо є ще серйозна передісторія всіх цих речей. Є 19 століття, 18, 17 століття. Є велика промислова революція. Так? Є Британія, є 13 століття, 14 століття, є Магна Харта. Чули, що це? Що це означає? Магна Харта. Велика хартія воїнства. Для нас іноді це виглядає дико. Але 800 років тому барони Англії вибили право об'являти королю війну. Королю. Бо вся політика європейська будувалась на договорі. Король заключає договір з знатними людьми якоїсь країни. Італії, Франції, французьких князів,
інша сторона має повне право об'явити війну. Уявіть собі картину. Я король. От я сюжет, я король. Наприклад, я Джо. Ви мої барони. Ви хто для мене? Підлеглі. Фігушки. Що це означає? Я сюзерен, я беру на себе купу обов'язків, я вас захищаю, я представляю ваші інтереси десь на злому, ну, президент, приблизно так, так? Але що таке васали? Васали короля, барони землі. У вас є землі, у вас є люди, у вас є купа грошей, іноді буває більше, ніж у мене. У вас є власні армії. І коли я хочу об'явити комусь війну або захистити свою країну, я не можу це зробити сам. Я кажу, барони, васали, ідіть, давайте. У нас є договір, давайте захищати. Я об'явив війну, але я буду її вести вашими руками, вашими арміями, вашими грошами. Але якщо я порушую договір з вами, хазяйственні, господарчі, правові будь-які договори, то ви маєте повне право сказати, ні, ти порушуєш договір. Ви не підлеглі. Ви люди, які зі мною з королем пов'язані договором. І коли королі почали порушувати договори, це європейські практики, які розвивалися. В цих договорах не було місця вілану, не було місця селянам, не було місця горожанам, містянам. Це люди були іншого сорту. До цього потрібно було вирости, щоб всі рівні. Да? А коли я порушую договір, ви маєте повне право сказати ні, не піду я на твою війну. Бо ти порушуєш договір. І король залишається без армії. Розумієте? Це виборювалось. Це виборювалось війною між королем Англії, Британії і баронами. Барони виграли право, взяли право не слухатись короля, якщо він порушує договір. І це було зафіксовано в Великій Хартії Вольності, Магна Карта. Це історична подія, дуже серйозна. 800 років тому, на секундочку. І це продовжувало всю історію. Потім люди знову Хартію добилися в тій же Англії. Хартія прав людини громадянина. Англія, Франція, Америка пізніше. Велика боротьба, яка продовжувалась весь час, продовжується завжди. Ми знаємо, сьогодні у нас є 8-годинний робочий день. Так? Це для нас нормально, але не завжди це було. Ще зовсім недавно, пару сотень років тому, люди працювали стільки, скільки скаже хазяїн. Зараз дуже цікава ситуація. Я хазяїн якогось заводика, фабрика. Хто ви? Ви мої робочі. Так? Мої працівники. Я можу вам платити, можу не платити. Ви обмежені в правах. Ви маєте бути щасливими, що у вас є робота. І все. Я плачу вам гроші. Ви маєте працювати 21 на день, на добу. Ви маєте працювати кожен день. Це мій прибуток. А потім серед вас починається розуміння. Це несправедливо. Несправедливо. І починається боротьба за права. Права які? Плати нам справедливо, скільки ми заробили. Ми маємо право на відпочинок, ми маємо право на фіксований робочий день і так далі. І от це все, про що я кажу, це постійна боротьба за право бути кимось, чимось і так далі. І те, про що і Ганні і Наталка казала, це продовження цього руху боротьба за право. От моя коротка, це саме. А знаєте, що ми прийшли, довели Майдан? До того, що зараз, коли представляли програму уряду, то вона нового типу, такого більш сучасного, і там є так звані KPI, Key Performance Indicators, ключові індикатори досягнення. І Міністерство внутрішніх справ, поліція, значить, ті, хто багато років розганяє мирне зібрання, ви бачили фото. Знаєте, які собі поставили ключові показники? Відсутність насильства на мітингах і відсутність безпорядків на мітингах. Це
дуже велика зміна парадигми, зміна взагалі мислення від репресивного до сервісного. Тобто поліція має допомагати людям висловлювати свої думки, а не заважати. І це цивілізаційний розлом насправді. Я вважаю, що в цьому є і наша особиста, так сказати, роль, внесок, і дуже багатьох людей, сотень тисяч, які наближали цей момент. А можна я вас запитаю? От тут же переважна більшість харків'ян, так? А чи знаєте ви взагалі, чи були постраждалі на Харківському майдані? Не всі знають, так? Постраждалі були. Харківський майдан декілька разів були так звані тітушки. І хоча в нас, слава Богу, не стріляли. Мій чоловік очолював харківський автомайдан. В них було, стріляли легкомагами, кулями, нападали, мене вбили, вирвали прапори. Били автівки, жгли автівки, палили. А на харківському Євромайдані були побиті, дуже серйозно. Один з таких побитих, по суті, вчений, фізик, Володимир Селедич, якого побили в переході метро після акції вже. Після завершення акції, коли він повертався додому разом з іншими, була дуже серйозна бійка з тетушками, і, по суті, вони дуже сильно розбили йому голову, і він дуже довго лікувався. І він був не один, потім був захват 1 березня Харківської ОДА, де було дуже багато побитих. Був момент, коли я збирала списки навіть побитих для того, щоб їм компенсував уряд в подальшому їх лікування. Тому дійсно таких було десь за нашими там підрахунками. Біля 200 побитих, так, різної тяжкості побиття були. І про мирні зібрання, що я можу сказати з особистого досвіду, я мала два таких досвіди організації особисто мирних зібрань без повідомлень. Одного разу це була акція, ну, це було вкупі з колегами моїми активістами багато разів ми організовували різні акції, але особисто я, коли я виступала одноосібно організатором, це була акція біля російського консульства на підтримку дітей з Сирії. Ви знаєте, що в Сирії йшла війна і дуже і використовувалася хімічна зброя. І ми вийшли на акцію протесту, дуже швидко зібралися через Фейсбук, буквально за один вечір вийшли на акцію, і до мене підійшов тоді журналіст і спитав, а ви нікому не повідомляли про акцію? Я сказала ні, на що він дуже-дуже здивувався, що типу, поліція не має ніяких претензій. Поліція стояла поруч і охороняла, щоб не було ніяких масових таких сильних заворушень біля консульства російського. А інший раз, ось нещодавно була акція на згадку Героїв Небесної Сотні. Ми організовували разом з Автомайданом і теж не повідомляли
закінчення служби, ну, разі чого. Були і випадки такі, що вони були потрібні. Я просто хочу сказати, що під час акцій, які саме ми організували, на самих акціях Євромайдану, звісно, не було. На самих акціях. А от після акції чи на інших акціях, да, таке було і доволі часто. Тобто і в цьому у нас був безумний срач, вибачте, з політичними партіями харківськими. Які, ну як, вони цього не розуміли, що ми беремо на себе відповідальність за безпеку. Ну як, це ж має робити там поліція, що це таке, і ну, акції, які вони організовували, там часто було всяке різне. Ну, будемо закінчувати. Дивіться, знову, да, про що йдеться. Про акції, акції, коли збираються люди, і якщо ви звернули увагу, у нас є декілька посилань для вас. Є права, юристи називають політичні права, речі дисципліна, колективні права, права груп. Права виборюються, от ті права, якими ми користуємося, про які знаємо, да, я почав про це казати, вони вибори. Вони для нас, як кажуть, апріорно зрозуміли, нам здається, що так було завжди. Нічого такого немає. Будь-які права, і навіть слово сполучення права людини, це результат боротьби. І от і боротьби, яка тривала покоління. І завжди ця боротьба була кривава. І другий наш меседж – насильство і сила. Тобто ми от, намагаємося звернути вашу увагу на це. Скажіть, будь ласка, ви розумієте різницю між двома словами? В чому різниця між силою та насильством? Чи немає такої різниці? Коли йде про почтіння, це принципово різні речі. Насправді. І ми хотіли б сформувати у вас таке свідоме і відповідальне ставлення до того, що є різниця між силою та насильством. Люди, уявіть собі, розумієте ви їх чи ні, люди, які виходили на всі ці майдани, да? Ну, по-перше, люди сміливі. Можна не погоджуватися з їхніми установками. Да? Ми маємо право бути різними. Але це люди сміливі, які йшли проти системи. Проти системи. Система насильницька. Бо якщо хтось б'є студента, це насильство. Якщо на одного студента виходять три бійця з дубинками і б'ють його, що це? Це насильство. Як пам'ятаєте, може, образ з Євромайдану, 14-й рік, зима, Козак Гаврилів. Хтось пам'ятає? Один з майданівців, якого захопили беркути, міліція тазашня, да? За те, що він кидав речі в суміш. Він порушував закон з точки зору України і так далі. Але що почалося далі? Вони його стягнули до гола на морозі і почали знущатися, і це фільмувалося. Фільмувалося. Де була сила, де було насильство? Вони почали знущатися над людьми. Вони почали втоптувати, приніжувати гідність людей. Насильство. І от всі ці люди, ці йшли проти системи, яка використовувала насильство. Фізичне насильство, психологічне насильство і так далі. Це ще неприпустимо. Люди використовували силу. Можна не мати топора, можна не мати зброї, але бути сильним. І от в чому сила? Цих людей, цих акцій. Чому це успіх? Я ставлю питання, на яких, або якщо у вас є відповідь, ви чомусь боїтесь це сказати. Вам треба говорити з Оксаною Володимиром. Вона вас викладає. Не бійтесь. Ми вас захистили. Маєте право. Ці люди були сильними, по-перше. Вони знали, чого хочуть. І вони знали, що вони йдуть виборювати права. Я передбачаю, що у когось з вас виникало питання, коли Наталка лекцію давала, а
навіщо було рухатись на захід? На захід, так? Ну, було приблизно нормально. Чому, наприклад, ви бачите, у нас є такий маркер? Це не жарти, це не наше зловствування, це маркер для тих, хто сюди приходить, на якому ми виходимо. Ми маємо це право робити. Це наша позиція. Так? Але ви маєте, хтось з вас має право на іншу. І от скажіть, будь ласка, є у когось питання стосовно радочу? Навіщо це все робити? Навіщо це? Мова, Захід, Європа якась, ці майдани. І так, що ви. Є? Добре. Якщо є, відповідь, це рух не просто на якусь там абстрактну Європу, це рух в той простір, де категорія права людини інструментальна. Не декларація, не слова, які ми у нас були. Да? У нас написано все правильно. І завжди було правильно. В Радянському Союзі правильні слова були написані. Там, де людина чітко знає, що її права захищені, це перше, і що вона може виборювати своїх прав, якщо вона хоче цього. Стосовно цього, я згадую радянський анекдот, коли одного з емігрантів, який уїхав з Радянського Союзу, запитує, це мова. Де сюди, де зарплата? В Америці, наприклад. Його служба еміграції запитує, скажіть, будь ласка, чого ви поїхали з Радянського Союзу? Що у вас там, не було житла? Не могу пожаловатися. А що, їжі не було? Чи роботи? Ну, не могу пожаловатися. А що? Охорона здоров'я погана? Не могу пожаловатися. Навіщо ви сюди поїхали? Тут я можу пожаловатися. Розумієте? Різницю. Людина прагне сказати те, що вона хоче. І за це все була боротьба. У нас є пропозиція. Зараз Лапавка скаже, я. Це моя спроба дати вам ту погляд на права людини, на політичні права людини з іншого. Бо чим більше у вас є інформації, ви більше розумієте, що відбувається, тим відповідальніше ваше ставлення до вас, ваших власних прав. Є пропозиція. Якщо у вас будуть ідеї, прагнення, бажання поговорити про це, завжди ми до ваших послуг. І головне, як це інструментально робиться. Ми до ваших послуг, у вас є Оксана Володимирівна, у вас є колеги, ми люди не рівняємося, ми завжди тут майже завжди. Так що, збутітінькість, сформуйте запит, і ми з радістю будемо з вами спілкуватися. Бо це потрібно. Дякую за коротко скажу. Я якось була на тренінгу для зручників, сусідів наших. Одна жінка дуже класно сказала, як коли почалася війна, а у мене там родичі в Росії, все. Я дуже довго думала взагалі, ну, заради чого це все? Який сенс взагалі? Які мені ухвалити рішення і так далі. Я зрозуміла, що те, що для мене важливо, це називається цілісність або англійською integrity. От то, що ми говорили, Ігор і я говорили, да, там було написано, прийняли Хельсинську угоду, але за спробу взяти права кидали в'язницю. В той час, як в Росії, в Європі, це є то, на чому ґрунтується право, то, на чому ґрунтуються політичні системи і так далі. И вот эта вот нецілісність, вот эта подвійна мораль Советского Союза або нынешней России, это тоже разрывает людей. В принципе, створює, вот это же, вот вона це так сформулювала, що для мене важлива вот эта вот особиста цілісність. І тому я розумію, за що. Я зрозуміла, за що це все було. За те, щоб не було вот этой подвійної моралі. Це все, що я хотів сказати. Чудово. Якщо немає питань, чи є питання, ми будемо раді відповісти на ваші питання. Хотілося б, щоб це не було просто так, щоб у вас питання були сформовані. І ми готові працювати з вашими питаннями. Ще раз, ми різні, цим усіли, ми маємо право думати по-різному, ми маємо право дискутувати стосовно цього. Якщо хтось не згоден, це ваше право. І ми готові ділитися власним досвідом, бо дуже серйозно, як організовувати оці
обміни різними думками для того, щоб дійти спільно розуміти, що таке право, як його право. І повірте, те, що ви маєте право дискутувати, спорити, це виборно людьми і цим також. Дякуємо. Приходьте до нас. Будь ласка, Оксана Володимирівна. У вас є запитання? Все зрозуміло, так? Я сподіваюся, що у кожного є своя громадянська позиція, да, своє бачення ситуації, скажімо, в країні і світу. Так? І якщо у вас будуть якісь запитання, якісь бажання, ви можете завжди звернутися. Ви познайомилися з однією з громадських організацій, яка саме займається захистом прав людини і допомагає реалізувати їх у нашій країні. Якщо у вас немає запитань, то я хочу подякувати вам за цікаву лекцію. Сподіваємося на подальшу співпрацю з вами. Дякую. Раз усі повертаються до коледжу. У когось є четверта пара, да, у когось є якісь там ще страви, тому збираємося на подвір'ї і їдемо разом. А ви дякуємо.